Бажаю здоров'я, шановні українці, шановні українки. Сьогодні фронт, Донеччина, Запоріжжя, наші воїни, наші передові позиції, напрямки активних дій на фронті. Сьогодні по всіх напрямках у наших воїнів було просування вперед, і це щасливий день. Я побажав хлопцям побільше таких днів. Був підрозділ в Хортиці, які відзначились в битві за Бахмут, героїчно відзначились, молодці воїни. Потім у наших морпіхів, дуже потужних, дуже акуратних, дякую, що стараєтесь берегти життя наших воїнів. Потім Таврія, південь, фронт, насичений день, багато емоцій. Мав честь нагородити наших воїнів, подякувати особисто, потиснути руку. Дякую за всі ваші слова підтримки, хлопці. Дякую за обійми, дуже теплі усім сьогодні. І дякую за ваші шеврони. Надзвичайно почесно для мене, про кожен шеврон розповім окремо. Всі наші воїни, від солдата, матроса до генерала, всі молодці. Вручив 2 золоті зірки герою України капітану Олегу Оливії, командиру аеромобільної роти 81-ї окремої бригади ДШВ та майору Сергію Дудіну, заступнику командира батальйону морпіхів 35-ї окремої бригади. Дійсно, величні люди, я дякую вам. Наради з генералами Зубанич, Тарнавський, Содаль, Сирський. Кілька оперативних рішень. Ще раз обговорили створення корпусу морської піхоти. Всі деталі чіткі, абсолютно зрозуміли. Організація, тренування, постачання, морську піхоту та всі елементи наших сил оборони зміцнюємо. І це обов'язково. Вчора переговори з партнерами, зокрема з президентом Байденом, передусім про постачання зброї. І сьогодні, де саме ця зброя дасть більше сили, більше захисту життя українців і наблизить нашу перемогу. Це головне. Вся наша земля буде вільною, абсолютно вся. Я дякую всім, хто зараз воює заради України, хто готується до бою, хто на бойових завданнях, на бойових постах, усі, хто відновлюється після поранень, усі, хто тренує наших воїнів. Дякую вам. Пишаюсь вами усіма. Слава вам, наші герої, і вічна світла пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну. Кожному і кожній. Слава Україні!